Вітаю вас в ефірі ЮА Буковина. Вечірній випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. У Фейсбук-спільноті село Михальчо оприлюднили відео, на якому видно, як учитель вдарив учня під час уроку. Сталося це минулого року на уроці фізики у Михальчівській школі. Учитель каже, перестав себе контролювати, бо десятикласники його не слухали. Учень Олесь Полянський каже, претензій до вчителя немає. На відео видно, що вчитель Михальчівської школи вдарив учня у класі. Той самий учень Олесь Полянський каже, сталося це минулого року на уроці фізики. Шумна обстановка у класі. Я не можу згадати, що було тоді. Ми не сперечалися, просто щось там може хтось викрикнути. Просто ніхто не слухав вчителя і все. Я не можу сказати, що це побиття, але... Пояснив, як треба себе вести. Класна керівниця 11-го А-класу, в якому навчається Олесь, каже, про цей випадок не знала, але учні і раніше мали конфлікти з цим вчителем. 14 хлопців. Клас непростий. Є такі хлопчики, на жаль, які можуть спеціально робити, щоб вивести вчителя. Минулого року трохи були конфлікти, тому що я приходила до класу, ми розбиралися, в чому справа. Якось контакту з дітьми Віктор Васильович, не знаю, чи важко йому, в чому справа, але були сварки часто. Віктор Драгомерецький у школі працює за сумісництвом. Уроки фізики має лише в 11-му А-класі. Бачачи, що діти... викликаючи так себе ведуть, там десь стукають по партах, і то так організовано можуть почати. А там десь починають скріпіти сидіннями, кріслами. Розумієте, в той момент, коли викладаєш матеріал, коли ти зосереджений на тому, що ти читаєш, отаке відношення. Так себе вели вони не вперше, але тоді, очевидно, я просто не стримався. Звичайно, мені, як вчителеві, потрібно було себе вести по-інакшому. Заступниця директора школи Віра Михайлюк каже, Віктор Драгомерецький скаржився, що учні зривають його уроки. Він бурхливо так реагував на це. Бувало, що сварився з ними про факти побиття. Раніше я такого не знала. Я з учнями говорила про це, я просила їх не провокувати вчителя. З учителем говорила, щоб він стримувався від таких речей. Я не можу жодним чином виправдати те, що він зробив, але я ціную його як вчителя. Директор школи Руслав Васкул каже, не знав ні про конфлікт вчителя з учнями, ні про побиття. За такі вчинки треба, напевне, давати догану, або навіть відправляти людину з роботи, якщо вона застосовує тілесні... тілесні методи виховання, які суперечать на сьогоднішній день виховній справі в школі. Мама учня з нами говорити відмовилася. Як повідомляють у відділі комунікації Нацполіції у Чернівецькій області, вона звернулася до правоохоронців із заявою про припинення розгляду справи, оскільки претензій до вчителя немає. Наразі поліцейські перевіряють школу, опитують дітей та батьків. Ілона Захарук, Сергій Льоткін. Новини на Суспільному. Батьки мають право перевіряти санітарний стан в шкільній їдальні, вагу їжі та отримати інформацію про підприємця, який забезпечує їжею. Це пункти положення Міністерства освіти і науки. Як долучитися до перевірки харчування школярів – далі розповідаємо. Кожний другий четвер я приходжу в школу, щоб прийняти участь в комісії брокеражній. І я перевдягаюсь в халат, і туди доступу немає тільки тим, хто прийшов в комісію, медичну комісію. Ольга Бомба перевіряє чистоту у їдальні та дивиться сертифікати якості на продукти, якими годують школярів. Вона входить у батьківський комітет другої гімназії. Коли моя дитина прийшла сюди в школу, тут навчатись була інший склад столової, і батьки дуже часто обговорювали, що їжа не смачна або навіть животи боліли. Ми звернулися в управління освіти і там пішли нам на зустріч, змінили нам бригаду кухарів. У нас зараз дуже хороша завідуюча, блюда у нас різноманітні. Будь-хто з батьків може увійти в комісію, яка перевірятиме харчування у школі. Усі навчальні заклади мають її сформувати, аби перевіряти, як працює підприємство, яке готує їжу для школи. З
першу чергу цікавить санітарні умови, далі чи відповідають ті чи інші страви ваговим нормам, чи свіжі продукти. Щороку ми моніторимо це питання, чи подобається дітям вартість обіду. Батьки також можуть переглянути меню для школярів, обов'язкові сніданки для молодших класів та обіди для дітей, які мають пільги. Прошу, наприклад, ми маємо двохтижневе меню, меню другого тижня, меню першого тижня. Зараз ми знаходимося на меню другого тижня. Нашим дітям сьогодні пропонували, прошу, салат овочевий і так далі. Батьки також мають право дізнатись вагу кожної страви для школярів, отримати інформацію про організацію, яка готує їжу для дітей, та дізнатись, чи не продають у буфеті заборонені продукти. Це передбачається положенням Міністерства освіти і науки. Олена Дунік, Володимир Дориш, новини на Суспільному. Миколу Собка відсторонили від виконання обов'язків директора департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин. Міський голова видав розпорядження про проведення службового розслідування. Службове розслідування буде тривати з 27 вересня до 11 жовтня. Про це нам повідомив начальник юридичного управління Олександр Шиба. Головою комісії призначили секретаря міської ради Василя Продана, заступницею секретарку виконавчого комітету міської ради Антоніну Баб'юк. Крім них, у комісії працюватимуть ще 8 депутатів міської ради. Згідно із розпорядженням, розслідування проведуть щодо, цитуємо, неналежного виконання службових обов'язків та недодержання законодавства про службу в органах місцевого самоврядування. Питання про призначення виконуючого обов'язку директора департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин вирішуватимуть у понеділок, повідомив нам у коментарі міський голова Олексій Каспрук. Нагадаємо, вчора під час сесії міської ради депутати проголосували за проведення перевірки департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин. Відповідний проект рішення вніс під час сесії секретар міської ради Василь Продан. Також згідно із проектом рішення на період перевірки мали відсторонити Миколу Собка. Втім, це рішення мав погодити міський голова. У Чернівцях не вистачає патрульних поліцейських. Про це вчора в ефірі програми «Звіти наживо» сказав заступник начальника управління патрульної поліції в Чернівецькій області Руслан Рубан. За його словами, зараз особовий склад управління патрульної поліції не доукомплектований на 29% і є 132 вакантні посади. Відтік кадрів стався впродовж 2018-2019 років. Чому звільняється? Скоріше за все, я так в основному це економічні проблеми і питання. Мало які поліцейські звільняються через те, що тут погана атмосфера або поганий колектив. Некомплект, який є сьогодні в управлінні патрульної поліції, він сприяє більшому навантаженню на роботу рядового працівника управління патрульної поліції. Тому що якщо раніше було на місто виїжджало понад 20 екіпажів, то сьогодні це 7-8, це в кращому випадку. Ми запитали у колишнього патрульного поліцейського, чому він звільнився з роботи. Одна з причин, мого звільнення було, це мене не влаштовувала заробітна плата поліції. На той момент, коли я йшов з поліції, це було 8 тисяч. Я вважаю, що це заробітна плата поліцейський не повинен думати про заробітну плату. Він повинен виконувати на роботі свою роботу. Нагадаємо, у Чернівцях патрульна поліція запрацювала у березні 2016 року. Присягу склали 342 поліцейських. За словами Руслана Рубина, на одне вакантне місце тоді було понад 13 претендентів. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 20:30 на ЮА Буковина. Дочекайтесь.